200 мільйонів доларів отримає Україна від Світового банку. Гроші спрямують на відновлення енергетичної інфраструктури. Ще 300 мільйонів додаткового фінансування надійдуть від партнерів у вигляді грантів та інших внесків. Наданим коштом відремонтують енергосистему і закуплять необхідне обладнання. Почнуть із деокупованих регіонів. Це один із головних пріоритетів уряду на поточний рік. Я нагадаю, через ракетні обстріли Росією було пошкоджено понад 50% енергетичної інфраструктури України. Завдані збитки складають 11 мільярдів доларів. І енергетичний прорив. В Україні запустили перший завод із виробництва біометану. Цей газ є повним аналогом природнього. Його виробництво екологічніше і може забезпечити безвідходну роботу українським аграріям. Докладніше про це в матеріалі Даніїла Снісара. Це от солома наша. Це ось наша, ну, некондиційна, є, буває кукурузка некондиційна така, знаєте, поганенька. От ми її мелем, і виходить вона гарна сировина. Це мед виходить кукурузи сирої. А ще з цукрового буряка, гною, відходів тваринництва і харчової промисловості. Це складові, з яких виробляють біометан. Такий завод напередодні запустили на Чернігівщині. Підприємство перше в Україні задіяло саме аграрну технологію з виробництва цього виду пального. Газ, який повний аналог природного газу. Нам не треба ніяких модифікацій газових труб. Нам не треба ніяких модифікацій газового обладнання. Любий газовий двигун, газова турбіна, газовий пальник, вони будуть працювати на біометані абсолютно так само, як на природному газі. Тобто це значить, що нам треба тільки його виробити і подати в мережу. А звідти у наші домівки. На рік такий завод вироблятиме близько 3 мільйонів кубів газу для 1500 споживачів. На першому етапі біометан надходитиме до мереж регіональної газової компанії в осінньо-зимовий період. Зараз це саме споживачі, які знаходяться поряд з біометаном заводом. Цілий рік ми працювали над цим інженерним проєктом і залучили фактично європейський опит. Це досвід. Це було швидше всього. Ми знайшли партнерів в Європі, які нам допомогли реалізувати цей інженерний проект. Бум на біометанові проекти в Україні почався 5 років тому. Втім, виробники переймалися переважно переробкою біогазу в електроенергію, як і на цьому агропідприємстві. А коли у 21-му ціни на блакитне паливо у світі злетіли, стало зрозуміло, що вигідніше виробляти пальне самостійно і збувати його, зокрема, в Європу, і навіть конкурувати з найбільшим виробником цього біопалива в ЄС. Адже Україна має ресурсів для виробництва як мінімум 21 мільярда кубів біометану на рік. Європа, прийнявши минулого року відповідні літом директиви, готова за це платити екстра ціну, яка там відповідним чином розраховується, залежно від сировини і від технології. Тому так, це початок чогось нового, я впевнений, за 5-10 років це, ну, буде така достатньо масова історія, і вона... Ну, ще одним прикладом того, наскільки аграрний бізнес в Україні в умовах конкуренції може показувати результат. Ми стратегічний партнер, і в нас буде стратегічне партнерство у сфері біометану, синтетичного газу та водню. Це енергетична зброя. Зброя для захисту інтересів нашої держави. На цілорічну подачу біометану на Чернігівщині планують перейти після будівництва другої черги заводу. А вже незабаром регіональна газова компанія підключить аналогічний біометановий завод до газорозподільних мереж у Вінницькій області. Даніїл Снісар, Євгеній Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.